передача «Європейський вектор». З вами я, Олена Третьяк. А сьогодні поговоримо про бізнес і психологію, і не тільки про бізнес, про наше життя і психологію. А в студії у нас керівниця регіонального департаменту компанії «Елекс» Івано-Франківськ та гештальт-терапевт Наталя Мухідінова. Щиро вітаю в нашій студії. Дякую, Олена. Також щиро вітаю. Приємно бути у вас, тим більше приємно, що це прямий ефір. Я тішуся. Наталя, отже, психологічні консультації. Здається, ми раніше якось без цього обходилися. Прекрасно. Прекрасно обходилися. Що це таке? Нам здавалося, що це прекрасно. Все ж таки, це данина моді чи це необхідність? Що воно таке? Для чого нам потрібен психолог? Я думаю, що для кого як, і точно є категорія населення, для кого це данина моді. Ну, знаєш, це так прикольно. Всі ходять, і я піду. У всіх є психолог, і є люди, які конкурують, там і психолог крутіший, і психолог дорожчий. Звісно, так. Ну, це прикольно. Змагання завжди присутні в нашому житті. І це, ну, теж ок. Але я думаю, що від психології ми в майбутньому вже не відмовимося. Так само, як ми не можемо відмовитися від гаджетів, наприклад, від пральної машинки. Ну, це таке дуже може колеги образити, це за таке некоректне порівняння. З машинкою пральною. Ну, да, але знаєш, що прикол? Ну, це стало доступним. Людина зрозуміла, що вона жива істота і що в неї є душа. І треба налаштовувати цю душу час від часу. І треба якось налаштовувати цю душу, а сам з собою ти це робити не можеш. Так, секундочку, для душі є священник, є давня такий інструмент сповідь. Так, це прекрасний інструмент. Я взагалі за релігію. Я думаю, що релігійним людям живеться легше, бо в їхньому житті є хтось, хто їх пробачить. Ну, знаєш, по-перше, в їхньому житті є свідок їхнього життя. До кого звернутися можна, так? Так, ну, свідок життя. Ти собі живеш, і ти ніколи не одинокий. Бо є такий Бог або хто-небудь, і він дивиться за тобою. Ти не один. І вже легше живеться. І цей хтось, він тебе пробачить. І цей хтось має якийсь сенс того, що ти живеш. Він тобі каже, що ти живеш не намарно. Що у всіх твоїх стражданнях, у всіх перипетіях твого життя є сенс. І ти думаєш, ну, слава Богу. Оця вся єрунда, що давайте з ним мені буває. Ще більше страждань, і буде ще більш щасливий. Так, так. І якось люди собі так живуть. І окей, релігійним людям живеться легше. Ну, відносно, якщо можна порівнювати страждання, в принципі. А є, ну, по-перше, не всі релігійні, а по-друге, в чому відмінність психологів чи психотерапевтів? В тому, що вони, по ідеї, не мають засуджувати. Ну, якось вони повинні володіти якимось таким особливим вмінням допомагати людині зрозуміти саму себе. Не прикол, що психолог там приймає, погоджується і схвалює. Це не його задача. Це взагалі не його справа про це міркувати. А він має допомогти людині зрозуміти саму себе. І якщо уявити, що основна задача людини в житті, в принципі, віруючи, не віруючи, має значення, відкривати свої таланти, і слідувати за ними, і завдяки своїм талантам привносити в світ красу, ну, знаєш, у кожного, ну, хто що може. Інколи це навіть краса зброї. Ну, просто такий талант. Тобто психолог може психолог може підтримати людину, яка несе в світ зброю. Ну, так. Ну, наприклад, це талант фізика чи талант математика. Але він знайшов своє застосування в розробці, в якійсь розробці. Надзвичайно глибока тема, і тим більше ми зараз знаходимося вже 2 роки в цій темі. Ми знаходимося в війні, вона має багато наслідків, ми з ними стикаємося. Наталя, взагалі, ти давно практикуєш. З якими питаннями люди, можливо, це невірно відкривати там всі карти, так? Але так загалом, з якими питаннями люди стикаються найбільше, які вони задають самі собі зараз? Ой, зараз, якщо про мою практику, у мене ж специфічна практика. Та, і ти про це теж знаєш. В основному це бізнесмени, і це питання бізнесу, і це питання, як втримати бізнес. Бізнесу нелегко зараз. Дуже. Залежно якому, так. В перший рік повномасштабки було залежно якому. А попередні, тож війна насправді 10 літ. Так. Ну, це не можна говорити, що це 2 роки війна. Так. Це десятилітня війна.
а насправді вона там столітня, да, там, чи 400-літня. То перший рік війни було як якому бізнесу? Комусь важче, комусь гірше, аграріям дуже важко, і то не всім, да? Якимось легше, ну, по-різному було. Другий рік війни важко всім. Всім, ну, всім не, от не тісно, просто важко. Третій рік війни попереду, і я так розумію, що виживуть не всі. Важкість, тобто ми говоримо і про фінансову складову, і про складову психологічну людей? Ні, ми говоримо про бізнесову складову про, зараз. Про бізнесову, ну, складову. Коли незрозуміло, ну, наприклад, твої посівні площі заміновані, коли їх розмінують, коли клієнти, наприклад, ти там щось працюєш з зовнішніми якимись там іноземними ринками, а клієнти кажуть, вибачте, в вашій країні війна, ми не хочемо мати справу. А тебе більшість таких клієнтів. Коли основні твої клієнти, інша ситуація в Україні, а вони бідніють. Ну, і багато-багато-багато таких нюансів. Але я люблю говорити, що є ямка, значить є горбик. Якщо вам, якщо нам зараз дуже зле, то десь в світі є люди, яким дуже добре. Як взагалі вдається в такій ситуації підтримувати? Тобто ти ж працюєш з бізнесом, з топ-менеджерами, так? Як вдається, як взагалі їх можна мотивувати працювати далі? І оце, напевно, ти знаєш, найскладніша задача. Тому що ми перший рік їхали на патріотизмі. Може, навіть не рік, а півтора на патріотизмі. На бажанні зберегти те, що є, те, що створено. І те, що я помічаю зараз у своїх клієнтів, коли у нас дуже худнуть, ну так просідають сенси. Знаєш, відповіді на питання, заради чого ми це робимо. Ну, заради, а що ми таке робимо? Заради чого ми це робимо? І є такі, які віднаходять сенси, а є такі, яким складно їх віднайти. Ну, більшість, я думаю, складно віднайти, тому що ми перестали будувати будь-які плани, бодай там на місяць вперед, тому що... Ну, так, да, місяць вперед – це прям як розкіш. Це розкіш, насправді. Ще нам тут на заході країни, знаєш, якось легше. Ну, так. Будьмо відверті. Будемо відверті, нам легше. А коли там хтось, хто живе в Харкові і там з якихось різних причин не може виїхати, чи в Дніпрі, і вони будують плани, але вони ніколи не знають, чим закінчиться сьогодні. Я думаю, ну така цікава, цікава історія, знаєш, як, ну, що нас має навчити ця війна? От нам, от ми з тобою якось говорили про це, от що нас має навчити ця війна нарешті, щоб ми пройшли цей рівень за третім разом. І є якісь бачення, чомусь війна нас вчить? Якщо дивитися з точки зору, ну не то, щоб так з точки зору, а прям в буквальному розумінні цього слова, точка зору, знаєш, от як місце, там, де я сижу. І от я собі сижу і дивлюся на бізнеси, та, і з ними працюю, і працюю в бізнесі. І я думаю, а що ж нас має навчити війна, щоб нам жилося якось... Інакше, якось краще. Якось... Щоб ми могли кудись перейти на наступний рівень. Так. Я поки що для себе знайшла одну відповідь, Олена. Я знайшла одну єдину відповідь. Це вона нас не має навчити єдності. Єдності і поваги. І це, напевно, найскладніші речі, особливо в колективах. Єдність і повага. І оця єдність і повага, це ми говоримо зараз про комунікацію між людьми, та, яка, напевно, втрачається. А знаєш чого? У нас попереду було 2 роки карантину. Ми всі вийшли в онлайн, і ми забули про те, що люди взагалі пахнуть по-різному, виглядають по-різному, поводяться по-різному. Для себе якийсь ідеал створили, поки ми сиділи в тій бульбашці? Якісь свої аватарки постворювали, аватарки. І свої про інших, і для інших про себе. І таку проєкцію, значить, ми собі накладаємо, так? Так, і тоді ми спілкуємося як 2 проєкції, а не як 2 людини. І це дуже складно. Ну, це дуже складно, але ти спрацюєш з тим в бізнесі. Власно, як це відбувається? Ой, якщо про форму роботи, ну, якщо питання про форму роботи, то воно дуже по-різному. По-перше, дійсно, це є і онлайн-робота, це, от, ну, як не крути. Але це і офлайн-робота, якщо є можливість. Ну, в моєму випадку, це участь у різного роду заходах навчального характеру. Я можу проводити, можу і проводжу навчання в компаніях. Лекції, вебінари, семінари, тренінги, оця вся історія. Але може бути і робота з топ-менеджерами і власниками бізнесу. Це консультації і стратегічні сесії,
різного роду групи. І такі, ну, по факту, ну, і по формі це навчальні програми. Але ми зустрічаємося з якоюсь періодичністю, ми розглядаємо якісь різні теми, ми розглядаємо якісь кейси, що відбувається в нас в організаціях, ну, не в нас, а в них в організаціях, і шукаємо якісь оптимальні рішення. Тобто це не робота з колективом, так? Це не налаштування колективу на якусь, скажімо так, на якусь струну, та це робота на навчання, скажімо так, менеджменту. Знаєш, я от знаю таку історію, що, напевно, варто почати з голови. Потім можна підтримувати тільце, ну, яке б не було воно там велике чи мале. Але хай би голова була притомна. Хай би голова розуміла, що з нею робиться, куди вона дивиться, що вона робить. Хай би голова була притомна. І решта будуть на голову дивитися і будуть намагатися рухатися в тому напрямку. Так? Зразу вони якось будуть притомніти. Ну, і якщо ми лишаємо так, ну, так метафорично притомну голову, і ця голова розуміє, що вона робить, то вона може щось і адекватне транслювати. Не таке суперечливе, знаєш, сьогодні одне, завтра інше. Концепція помінялась. Ну, бо сама голова знаходиться в хаосі. А взагалі оцей контроль над собою, ми зараз говоримо не тільки про топ-менеджерів, взагалі кожна людина мала завжди контроль, вміла контролювати свої емоції, тобто вміла поводити себе в колективі, контролювати свої дії якось. Сьогодні я спостерігаю картину трошки інакшу. Що це? Чи ти погоджуєшся взагалі з тим, що контроль дещо втрачений? Я знаю, про що думаю. Я думаю, що так, контроль втрачений дуже сильно, але людям дуже важко. Людям, в принципі, дуже важко, тому що в нас є два перманентних стани. Це стан депресії. Ладно, депресія – це складно. Ну, однозначно, бо то в кого є, в кого нема. Стан стресу – це от точно у всіх є. Причому безперервний протягом 2 років. Безперервний протягом 2 років у тотальної більшості населення. І стан стресу, в якої ще стане населення, протягом 10 років. Ну, тобто, уяви. Ось така частина. От стан стресу. Що ми багато знаємо, там людство багато вивчило про стан стресу. Слава Богу, є щурі, над якими можна ставити експерименти, знаєш, і щурі обізяни. І це безкінечна історія. І очевидно, що людина в стані стресу, наприклад, в неї знижується здатність до емпатії, тобто вона вже не дуже розуміє інших людей і не хоче це робити. І знижується здатність до навчання. Тобто людина в стані стресу хоче, грубо кажучи, щоб її пожаліли, ані вона когось так пожаліла. Ну, так, як мінімум. Дуже так, так дуже на хлопський грубо розум. Або дуже там, грубо. Якщо ще простіше, то вона не збирається когось розуміти. І не збирається розумнішати в стані стресу. І це заглиблюється все далі і далі. І це триває 10 літ. Ну, це складно. Ну, така собі історія. Така собі історія, невесела. Так. Не виглядає, як дорога до успіху, правда? Ну, протилежний бік швидше виглядає дорога. Так, ну, це правда. І оце 2 роки стан стресу. І цей стан стресу, такий інтенсивного стресу, він ще спровокований з тотальною втратою контролю. Тому що 2 роки ми знаємо, що немає в цьому житті нічого. Ну, там сьогодні тривога в місті, так? Ну, там по всій Україні. Потім там заміновані школи. Ну, це ж купа батьків, у яких діти в школах. Там у мене син теж в школі. Заміновані якісь торгові центри. І ніби ми розуміємо, що це все єрунда. Але десь там червачок сидить, а раптом, так? Ну, бо небезпечно. Ну, ж ніхто ж не застрахований, так. І оця втрата контролю над своїм життям. Це не втрата контролю. Я тебе не контролюю. Да ладно, ну, не хтось інший, так, да, так, не контролюєш. А я себе не контролюю. Я не керую своїми словами. Чим це, ну, чим це, скажімо так, недобре для того ж самого бізнесу, для людини, для її оточення? Оце, власне, нездатність контролювати себе. Якщо винести бізнес так за дужки, то ця відсутність контролю, ми не можемо витримувати якісь зобов'язання. Нам складно. Через те, що ми не можемо гарантувати, що ми витримаємо якісь зобов'язання, рівень стресу у наших співробітників виростає. І вони від того, що виростає рівень стресу, можуть або перепрацьовувати, ну, знаєш, якось, ну,
якось інтегрувати себе. У всіх свої залежності, так. Перепрацьовувати і потім це модне слово вигорання, або просто перевтома, хвороби і так далі, по-різному. Або можуть взагалі не працювати. Ну, знаєш, і так. Ну так, поринути в свої думки, роздуми, вважати, що їм гірше всіх. І... Аби просто думати, що я живу останній день на планеті. Ну, так, чого б має в цей день працювати, власне. Це мій останній день на планеті, я буду працювати в цей день. Як дурак. І завтра то саме, і післязавтра. Ну, і того я не буду працювати, тому що життя моє коротке, воно непередбачувано коротке. Я краще подивлюсь в Фейсбуці, можливо, там щось є цікавіше, ніж... Ну, або якесь кіно красиве, поїду кудись там, не знаю... Як керівнику це все докупи зібрати? Як... Я просто в шоці, їм дуже складно. Це правда, знаєш, як їм складно? Це добре, що коли є така робота, коли люди, ну, люди мають прийти на канал, запустити якусь техніку, вони мають бути тут фізично присутні. А уяви собі ті компанії, де люди не мають прийти. Тобто вони працюють з дому, так, грубо кажучи? А може і не працюють. А може і не працюють. Ніхто про це не знає. І це, ну, правда, складно. І оцей керівник, який має зобов'язання контролювати, мало того, що він так розуміє, що кругом війна, несеться ще щонебудь несеться довкола нього, він не може це контролювати. І в нього є працівники, яких він також не може контролювати. Це дуже підвищує рівень стресу. Це важко. Наскільки важливо в умовах війни, ми зараз говоримо, ну, про війну, бо це наші реалії, власне, от така комунікація, яка би послала правильний такий посил, скажімо так, назовні. Я говорю комунікація всередині компанії, але ми зараз говоримо про комунікацію між компаніями, про комунікацію, скажімо, між країнами. Тобто комунікація, як має бути налаштована, щоб вона разом утворювала вірний посил. Мені здається, що під час війни комунікація має принципове значення. Ну, людина, в принципі, приречена на цю комунікацію. У нас немає іншого способу сигналізувати про свої потреби і задовільнити їх. І це тягнеться з такого дуже раннього віку, так? Коли ти народжуєшся, ти голий і лисий. І ти маєш достатньо голосно кричати, щоб хтось тебе накрив і накормив. Так. Якщо ти будеш довго кричати і це не буде ставатися, ти помреш. То комунікація – це от приблизно оце. Ти кричиш про якусь свою потребу кудись, в космос, в нікуди. Бо коли ти немовля і ти кричиш про неї, ти кричиш в нікуди. І потім хтось звідкись з космосу тобі відповідає теплою ковдрочкою і якимось молочком. Тому комунікація має принципове значення всю дорогу, все наше життя в будь-яких об'ємах нашого існування. Чи це організація, чи це країна, чи це родина. І це важливо і як назовні, і всередину. Тобто ми всередину організації, країни, родини, комунікацію забезпечуємо єдність, сталість і стабільність. Оце ніби такі три важливі штуки, які нам треба робити. Мені здається, що якби українці це робили, нам було дуже добре. Єдність, стабільність і сталість. У нас з цим якісь, здається, проблеми. Ну, проблеми, здається, тому що ми навіть повідомлення з знаних інформаційних агентств, вони різняться між собою про одну і ту саму подію в один і той самий відрізок часу. Що, здавалося б, взагалі неприпустимо під час війни? Неприпустимо під час війни. І неприпустимо, в принципі, для здорового організму. Та? Тому що, наприклад, якщо уявити собі організацію, країну, як якесь тіло, нам дуже просто бути в організмічній метафорі, бо ми уявляємо своє тіло. І нам не може серце в один момент чи шлунок посилати сигнал, що я хворію, і в той самий момент посилати сигнал, я не хворію. Або око. Я це бачу, і я це не бачу. Ми ж кажемо, що це якесь нездоров'я. Ми кажемо, що мозок вже взагалі там вигорає, так? Так. Під час це цього, прям так? Занадто складно. І нам треба тоді, ну, якась там спеціальна медична допомога, нам треба спеціальна... Або психологічна допомога. Психіатрична. Бо таке роздвоєння, то
інша історія, то треба до спеціально навчених лікарів. І ще одне питання, яке дуже активно зараз все ж таки постає, це на війні перебувають достатня кількість молодих хлопців, які повертаються з війни з великими пораненнями. І вони потім все ж таки, я маю на увазі фізичні вади, вони можуть працювати, але вони не такі вже, як всі решта. Вони мають особливі потреби. Нам треба дивись, от що мені важливо сьогодні прям сказати на широкий загал, що після війни ми всі будемо не такі, як колись. Ніхто з війни, ніхто, ні ті, хто були в тилу, ні ті, хто були на війні, ми всі змінимося. І ми всі будемо мати на собі відбиток війни. І ми, дорослі, і наші діти теж. Це трагічне усвідомлення. Його треба розмістити в голові прям. Що наші діти – це діти війни. Хоча вони напряму не стикаються, Богу дякувати, з обстрілами, але вони чують ці тривоги, вони чують, відчувають тривожний стан батьків. Вони відчувають тривожний стан батьків, вони бачать, вони все бачать, вони не сліпі, вони не глухі, вони все бачать, вони все розуміють, у них їхні тати воюють. Зрештою, є в класах, в садочках переселенці, які там розказують. І, до речі, ти знаєш, я впевнена, що діти дуже політично підковані. Прямо для них це дуже важливо про це все знати. І це ознака нестабільного суспільства. Нестабільного, ненадійного. Ми не забезпечили для своїх дітей нормального дитинства, на жаль. Але я зараз говорю, я розумію, що ми всі змінимося, але я говорю зараз про індивідуальні потреби людей, які прийдуть, влаштуються на роботу, як інклюзивні. І потім, нам потім треба повертатися, не що повертатись, нам треба розуміти, що організації, будь-який тип власності, повинні бути готові до прийняття людей, які зазнали травму війни більше, ніж інші. Угу. Більше, не більше, відмінно. Відмінно від скажімо так, більшості. І є декілька рівнів тої інклюзивності. Перший, найпростіший рівень інклюзивності – це фізичний рівень. Тобто не всі люди, які прийдуть на роботу, будуть виглядати так само, як виглядаємо ми. Сьогодні. Нам просто пощастило. Тобто мати дві руки, дві ноги, два ока і весь решта – це свій бульйонний набір. Не всі люди будуть мати такі можливості. Не всі люди будуть мати можливості пересуватися так, як сьогодні пересувалися ми. Тобто швидко і на своїх. Організації, незалежно від типу власності, мають бути готові до цього. Це означає, у нас мають бути ширші дверні прийоми, у нас має бути безбар'єрний доступ, ліфти, оце от сходи. Це, скажімо так, технічна частина. Але вона має бути виконана. Угу. Вона реально має бути. У нас ніде вона не виконана. Так, я знаю, ми один раз запрошували колясочника на передачу, і хлопці ледве його занесли, тому що воно нібито є, цей пандус, так. Але його насправді немає. Але насправді немає. Воно має бути виконано. І, просто, будь ласка, зробіть це. І це треба так, всім якось сказати. Знаєш, будь ласка, зробіть. Це дуже проста штука. Це, напевно, найпростіше, що можна зробити, виконати якісь чисто фізичні дії. Елементарно. Наступний рівень – це психологічна готовність до зустрічі з інклюзією в організації. І це означає, що люди в організації мають бути готові і знати, як з ними зустрічатися. Тому що коли ми зустрічаємося з людьми, які зазнали понівечень, ми завжди себе почуваємо так собі. Так собі, бо ми не знаємо, як правильно з ними спілкуватися. Так. І хтось має навчити це. Угу. І нам, на мою гордість, знаєш, там, я не знаю, я пишаюсь такими організаціями, які вже про це думають. І кажуть там, Наталя, прийдіть до нас, розкажіть нам, як це робити. Я думаю, вони ж молодці, що вони це такі. Так. На крок попереду вони. Вони бачать, що відбувається, і вони розуміють, що це треба. А вони кажуть, у нас воює стільки-то працівників. Хто його знає, як воно буде? І тоді вони роблять третій етап. Тому що у нас є інклюзія для, очевидно, людей, які зазнали поранень. Угу. І є інклюзія для неочевидно поранених. Тобто ці всі ПТСР і так далі. Угу. Просто такі, знаєш, свідки війни. Угу. І між людьми, які прожили, ми з тобою, ми прожили в тилу весь час.
Ну, що ми бачили, Господи, нічого не бачили по телевізору, ну, не рахується. І люди, які бачили, ну, якісь серйозні, страшні, трагічні історії, вони інакше це сприймають. І того колективу, які прожили в спокійному якомусь такому режимі, повинні вміти розуміти тих, хто зазнав більших страждань. І тоді нас виходить... Це складно насправді, бо кожна людина жаліє себе в першу чергу. Да, і знайде виправдання, чому їй складніше, ніж комусь. Ніж іншим. І тоді нам треба оці три рівні інклюзії. Фізична, психологічна по відношенню до тих, хто пройшов горло війни, і для тих, хто постраждав від війни, незалежно від того, чи він був свідком, чи він був учасником. От. І ті люди в тилу повинні якось легше це сприймати. І ця інклюзія має статися. І ще таке питання. Значить, існує поняття як жалість до себе. Існує поняття як жалість до когось. Існує поняття як спекуляція на жалості. Коли мені там не дуже добре, я починаю згадувати 1, 2, 3, 4, 5, пожаліти мене. Як зрозуміти, це спекуляція на жалості, чи це таки дійсно є за що там пожаліти цю людину? Це класне питання. Знаєш, думаю про спекулянтів на жалості. На цьому існує вся індустрія жебрацтва. Ну, буквально сьогодні у нас дуже багато біля катедри просили дівчат з дітьми подайте. Індустрія. Ну, сьогодні свято? Ну так, тому трьох вони святих. Там як возле катедри. Так, і ну, їм своїх дітей не шкода? Ну, холодно на вулиці. Холодно. І їм своїх дітей не шкода, але ми маємо пожаліти їхніх дітей більше, ніж вони їх жаліють. Така дуже тонка грань. Дуже тонка грань, тому що їхні дітки... ну, така дуже тонка грань. Так, існує спекуляція на жалості. І це питання, для мене це питання совісті, якщо чесно. Ну, тобто, є люди, які свідомо це роблять. До речі, є люди, які роблять це свідомо і тобою маніпулюють, як оці дівчатка, які... Ну, такі своєрідні аб'юзери, так? Ну, аб'юзери... Давай уникнемо цього слова. Угу. Просто люди, які використовують жалість як спосіб проманіпулювати тобою. Тобто вони тебе примусять робити те, що ти не дуже хотіла, але все одно зробиш. Ну, типу, я і ти будеш використана. На моїй совісті це буде і бла-бла-бла. Ну, тому що в тебе більше багато совісті, ну, непонятно. Угу. Але ти якось так вразилась тим, що ти побачила, пожаліла і... Все, ти проманіпульована, окей, це коштує там 200-350 гривень, скільки хочеш, будь ласка, як варіант. Є історія, коли свідомо це робить людина, да? Так є, шахраї, будь ласка. Є люди, які несвідомо використовують жалість як маніпуляцію. Професійні хворі, знаєш, є така категорія населення. Це часто можуть бути навіть наші батьки, які вже доволі дорослі. Але єдиний спосіб їм отримати більше уваги від своїх же ж власних дітей – це хворіти. Кажуть, о, Боже, так погано себе почуваю, ти маєш до мене приїхати. Ну, чомусь бо їм це так... мій останній день. Їм так простіше говорити, ніж сказати, що я дуже хочу тебе бачити і скучила. Ну, чомусь, бачиш... Ну, якось жалість, вона так ніби соціально так, більш прийнятна. Здавалося, щоб вона більше викликає емоції, та жалість, ані просто бажання тебе бачити. Бажання. Така дивність. Далі, і ще одне питання, яке я не знала, чи тобі задавати, воно надто таке гостре, як на мою думку. Люди, які дійсно спекулюють на якихось там почуттях інших, вони зараз будуть в тому числі повертатися з війни, тобто не всі були на передовій, не це всі... Це правда. І голосніше всі будуть кричати, ті, хто просто бачить. І голосніше всі будуть кричати. І, власне, припустимо тим людям, які у нас будуть працювати, які дійсно пройшли це гірло війни, так? Як їм навчитися з цим жити, як для себе знайти якусь точку опори, якусь мотивацію, чи не звертати уваги, я не знаю, як це взагалі має воно, як у тих два поняття, які вони мають між собою співіснувати, а вони мусять якось між співіснувати? Я думаю, знаєш, воно прям таку складну штуку зачіпає.
це питання. Тому що після війни, ну, поки що ми знаходимося, ймовірно, в епіцентрі травми. Ймовірно, це ще епіцентр. Я, якщо чесно, так стараюсь побачити, може, то вже закінчиться. Світло в кінці тунелю, так? А поки що це тільки поїзд, який їде на нас. Ну, нема поки що. Все складно. І коли це все завершиться, незалежно від того, чим це завершиться, буде важко. Якщо не сказати важче. Важче, ніж під час оцього епіцентру, так? Ніж під час епіцентру. І ми ще не знаємо, чим це завершиться. І наскільки буде нам важче, так? І наскільки нам буде важче. Одна справа – вийти в цій історії переможцем. Нехай добряче обдертим. А зовсім інша справа – не вийти в цій історії переможцем, просто лишитись добряче обдертим. І стає очевидно, що всі сценарії нам доступні. Ця доступність в іншому могла би тішити, але не в цьому випадку. Буде точно, незалежно від сценарію, буде існувати величезний запит на справедливість в суспільстві. І того оцей, з одного боку, запит на жалість може перекриватися запитом на справедливість. А це дуже конфліктогенна зона. Тому що, сама розумієш, конкурувати, хто більше постраждав... Це так, то саме, хто більше вірить в Бога. Я більше, ні, я більше. В чому вимірюється? Абсолютно. Так. І треба розуміти, але це дуже складно. Це, ну, це прям людські історії там. Того оця от історія про хто більше постраждав і запит на справедливість. Це буде питання до держави. Бізнес цю історію всередині себе не зможе розрулити, тому що це буде запит до держави. Мабуть, держава буде використовувати досвід інших країн, які ж ясно, що існує, які пройшли війни. Ну, якось там же ж після війни... Ми теж їх проходили, не допомагало поки що. Може, їм допомогло? Власне, можливо, ми самі собі якось зможемо допомогти в тому плані. Я думаю, що самі собі подивимося. Нам треба розуміти, що держава все ж таки – це єдиний орган, єдине утворення, яке має право на примус. І, зрештою, вона повинна реалізовувати функцію справедливості поміж громадян. Наталя, ти не повіриш, я от щойно подивилась на час, і наш час вичерпано. І я ні одного питання з переліку не завдала тобі. Нічого. Нічого. Але я надзвичайно дякую тобі за участь в нашому ефірі. Ми підняли, ми не встигли відповісти на питання, так я розумію, в повній мірі, але ми підняли ці питання. Знаєш, якщо учасник, той, хто слухав нас, якщо там чи дивився, хай запам'ятають про інклюзивність. Основний меседж сьогодні. Основний меседж. Просто три рівні інклюзивності. Будь ласка, готуйтеся. Якщо ви забезпечите перші два, буде просто нам пощастить. Безперешкодний доступ, безбар'єрний доступ і психологічна готовність колективів до зустрічі з ветеранами. Все. Просто давайте навчимося дякувати ветеранам, приймати їх з вдячністю. Я думаю, що може нам це допоможе вижити. Дякую, Наталю. А я нагадаю всім, що це була передача «Європейський вектор». В гостях у нас була керівниця регіонального департаменту компанії «Елекс» Івано-Франківськ і гештальт-терапевт Наталя Мухідінова. До побачення. На все добре, нехай щастить. Спокійного нам завершення дня.